Всього у комунального підприємства 31 одиниця техніки. Як розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Миколаєв-Грищук, важку техніку грейдера на вулиці міста не виводили. Автотранспорт нашого підприємства вже з 8 вечора виїхав на обробку доріг протилежної сумішу. Було задіяно 19 одиниць техніки. На даний момент ще працює техніка вся, і на даний момент працює 72 двірники, які розчищають в основному тротуари. До 8 години ранку практично всі дороги були пройдені транспортом один раз. На дорогах утворилася своєрідна така снігова маса, яку ми потім підчистили, і хочемо сьогодні вже вночі повністю навести порядок на дорогах. Як повідомив начальник дільниці по утриманню дорожньої мережі комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Володимир Шваєнко, на дороги міста висипало 180 тонн піщано-соляної суміші. Висипали десь приблизно майже 200 тонн суміші піщано-соляної і 60 тонн солі за цю ніч. За словами Володимира Шваєнко, запасів піщано-соляної суміші вистачить до весни. Запаси ще 2200 приблизно тонн солі чистої для посипки і 6200 тонн суміші піщано-соляної. Дороги державного значення цієї доби на Хмельниччині розчищали 108 одиниць техніки із 180 наявних у службі автомобільних доріг у Хмельницькій області. Про це повідомляє прес-секретар служби Наталія Колодій. Як повідомив речник управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, за добу негоди в обласному центрі сталося 12 дорожньо-транспортних пригод. Травмованих у ДТП немає. На сьогодні на службу 102 надійшло близько 12 повідомлень про вчинення дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування управління патрульної поліції в місті Хмельницькому. Також потрібно акцентувати увагу на тому, що майже половина таких дорожньо-транспортних пригод були оформлені за Європротоколом та сталися у прибудинковій території, де саме через те, що автомобілі не змогли виїхати з прилеглої території, відбулося зіткнення або з огорожею, або з іншими припаркованими автомобілями. Таку ситуацію можна пояснити тим, що в придворівій території дуже важко снігоочисній техніці прибирати сніг через хаотичне припаркування транспортних засобів. За словами начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Олександра Лукова, за прибирання прилеглих територій, котрі належать як фізичним, так і юридичним особам, передбачений штраф. Згідно правил благоустрою міста у місті Хмельницькому, несуть відповідальність керівники або призначені особи керівниками організацій, установ, а також фізичні особи-підприємці, а також орендарі і користувачі приміщень. Тобто ми на сьогоднішній день управління з питань екології і благоустрою можемо накладати штрафи як на орендарів, так і на власників приміщення. На посадових осіб це від 850 до 1700 гривень, для громадян міста Хмельницького від 340 до 1260 гривень. Як розповів Олександр Луков, за добу негоди за неприбирання прилеглих територій було складено 52 протоколи. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.